можна заховатися від уламків снарядів. У Тернополі на зупинках встановлюють бетонні укриття. Світла немає, а інтернет працює. Тернополянин знайшов спосіб, як підключати Wi-Fi, коли немає електропостачання. На 9-й місяць війни в обласному перинатальному центрі наполовину зменшилася народжуваність. Такий вигляд має укриття на центральній вулиці Тернополя на зупинці кооперативний коледж. У споруді встановлені лавки, розраховані на 20 людей. У такому укритті можна заховатися від уламків снарядів чи обстрілів зі стрілецької зброї, розповів міський голова Сергій Надал. Ми запитали людей, яких зустріли на цій зупинці громадського транспорту, що вони думають про таке укриття. Я вважаю, що в вашому місті все буде добре. Ну, це так моє бачення. Тому вони потрібні. Але я вважаю, що вони надійні. Як кажуть експерти, вона захищає від осколків, так? Але не знаю. Тобто від прямого попадання ви думаєте, воно швидше за все? Ні, не допоможе. Якщо руйнуються будинки, то таке укриття не допоможе від прямого влучання. Доволі комфортненько, затишно. А це укриття на вулиці Бродівській. Його перевірив тернополянин Тарас Хоміцький. Каже, воно недоступне для людей, що пересуваються на колісних кріслах. Тут ми бачимо, що немає можливості потрапити всередину, оскільки є один поріг, сходинка, друга сходинка, тобто ніяк. Хоміцький виміряв також висоту першої сходинки. Вона становить 10 сантиметрів. Каже, за вимогами порогу не повинно бути. Окрім цього, всередині з колісним кріслом не зможе поміститися. Вважаю, це марнотратством. Ці кошти можна було витратити на більш пріоритетні цілі, так, наприклад, на ремонт тут тротуарів, так, тому що вони тут в жахливому стані, і навіть якщо б це укриття було б доступним, там, зручним, то шлях до нього веде через зруйновані тротуари. Коштували 10 таких укриттів майже 3 мільйони гривень, йдеться на сайті закупівель «Прозоро». Як розповів міський голова Сергій Надал, за потреби кількість таких укриттів з часом можуть збільшити. Враховуючи те, що ворог продовжує обстрілювати мирні міста, враховуючи ті запити, які мали від тернополян, було прийнято рішення почати будівництво, облаштування таких укриттів, які будуть розміщені поруч з зупинками громадського транспорту. На даний час ми відібрали 10 зупинок громадського транспорту, де є найбільша кількість людей, де немає поруч укриттів. При виготовленні споруд використовувався бетон марки 400 та подвійне армування, розповів генеральний директор фірми-виробника Василь Лило. За місяць часу ми зробили проєктну документацію, сертифікували її, зробили сертифікат. Тобто дана споруда вона може витримувати 10 тонн на квадратний метр. Тобто це абсолютно споруда, яка відповідає всім нормам, які діють сьогодні в Україні. І розрахована до 20 чоловік, які можуть відповідно переховуватися під час обстрілів, гранат, взриви і відповідно снарядів. Діана Качуровська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. 232 тисячам жителів області, які втратили працездатність, перерахували пенсії на Тернопільщині. З 1 грудня мінімальна пенсія буде 2093 гривні. Це на 66 гривень більше, ніж до цього. Про це повідомив заступник начальника головного управління пенсійного фонду в області Володимир Івахов. За його словами, перерахунок пов'язаний із підвищенням прожиткового мінімуму. Максимальний розмір пенсії тепер становитиме 20 930 гривень. Величина збільшення пенсійної виплати в кожного пенсіонера є індивідуальна, тому що залежить від тих складників складових пенсійної виплати, які є саме в складі пенсійної виплати кожного окремого пенсіонера. Зокрема, це надбавки до пенсії, передбачені для ветеранів війни відповідно до закону про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Це надбавки, передбачені для жертв нацистських переслідувань. Це надбавки до пенсії, які встановлюються відповідно до закону про пенсії за особливі заслуги. Це доплата, надбавка до пенсії за понаднормовий стаж непрацюючим пенсіонерам. Окрім цього, пенсії перерахували тим людям, які не досягли 70 років, але мають необхідний страховий стаж. В області понад 42 тисячі таких пенсіонерів. Якщо людина
не досягла 70 років, не працює, отримує пенсію відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, має відповідний стаж для жінки – це 30 років, для чоловіка – це 35, менше як 2500 гривень він отримувати не може з 1 грудня. Пенсії перерахували також людям, які мають інвалідність через ліквідацію наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції та членам їхніх сімей. Цей перерахунок стосувався тих громадян, пенсії яким були призначені із заробітку за роботу в зоні, відповідно, за період з 86 по 90, по 90 рік. Пов'язаний цей перерахунок із тим, що збільшено показник середньої заробітної плати, з якого обчислюється розмір пенсії, і відповідно він застосований за 2016 рік і збільшений на відповідні коефіцієнти індексації. За словами Володимира Івахова, показник середньої зарплати за 2016 рік – 6186 гривень. До внесення змін він становив 1526 гривень. Перерахунок пенсії проводять автоматично, виплатять їх людям з 4 по 25 грудня. Добрий день. Сьогодні у нас немає світла і ми будемо намагатися підключити інтернет з повною відсутністю світла, але через автомобільний акумулятор. Тернополянин Святослав Журовський знайшов спосіб, як підключити інтернет без електрики. Каже, така ідея виникла, коли у нього добу не було світла. Я вирішив проблему з живленням через автомобільний акумулятор. До акумулятора я купив клеми, зробив собі таке гніздо автомобільне, універсальний варіант підключення, в принципі, всіх гаджетів. Спаяв ось такий кабель. З одного боку це є автомобільний прикурювач, з другого боку роздвоєний кабель живлення. Є різні варіанти підключення інтернету. І саме мій варіант – це 12 вольт онушка і мікротік 24 вольта, але він працює від 12 вольт. Тобто це якби перевага. Не потрібно ніяких перетворювачів, просто звичайний кабель з двома штекерами живлення. І зараз ми, в принципі, спробуємо його використати. Значить, в роз'єм автомобільний прикурювач. Підвідно свій самопальний кабель, бачимо, світлодіод працює, світиться. Так, підключаю онушку спочатку. Засвітило живлення, значить все добре. І включаю сам мікроутер, мікротік. От, знову ж таки, засвітило живлення. Пікнув. Запрацювало, чекаємо інтернет. Тут бачимо, локальна мережа блимає, тобто трафік пішов. Значить, теоретично інтернет є, зараз ми його перевіримо. Так. О, вже під'єдналася моя мережа. Тернопіль. Інтернет є. Для того, щоб такий спосіб спрацював, потрібний спеціальний тип підключення. Його можна дізнатися у провайдера, каже Святослав. Конкретно в мене була мережа побудована по Ethernet-у, і ще раніше мій провайдер перебудував її на технологію PON. Це означає, що оптичний кабель від мого дому до серверного провайдера йде повністю прямий, він не залежить від електропостачання, немає ніяких активних елементів, які би могли перервати зв'язок. От. Тому ви можете подзвонити до свого провайдера, службу підтримки, і запитати, який тип вашого підключення, навіть якщо у вас не підключення PON, ви запитаєте, коли вони перебудують мережу. Якщо до акумулятора під'єднати лише роутер та абонентський термінал, він працюватиме кілька діб. Якщо ж увімкнути ще ноутбук, то заряду вистачить на 8 годин. Загалом таке обладнання коштуватиме приблизно 2,5 тисячі гривень. Найбільш дороговартісний вузол – це є акумулятор. Він трошки більше 2 тисяч за нього дав, це є 45 ампер-годин. Я зразу ж брав такий, який в мене в автомобілі, щоб він вже був взаємозамінний. Клеми, по-моєму, по 80 гривень, гніздо, там, пару десятків гривень. В радіомагазинах гніздо до прикурювача, кусочки кабелю в мене були. І роз'єми живлення теж я в радіомагазині купив, вони якісь там копійчані. Анастасія Кисіль, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Жінки-підприємиці Тернополя зібрали 33 тисячі гривень на теплу форму для бійчинь. Вони влаштували аукціон, на якому продавали картини тернопільського художника Рустама Давлетова. Захисниці самі звернулися до підприємець за допомогою, каже керівниця платформи «Жінки в бізнесі Тернопіль» Ольга Навроцька. Нерідко жінки, служачи в лавах ЗСУ, носять взуття більшого розміру. Воно є незручне, одяг теж є незручний. Приміром, є
ланочка, яка збільшує і зменшує розмір, яка дає можливість щільно куртці сидіти на фігурі жінки і не задувати холодом. 30-річна переселенка з Миколаївщини Оксана Ткаченко нещодавно народила в Тернополі. Жінка розповідає, це п'ята її дитина. Ім'я новонародженій обирали разом з чоловіком. Є дівчинка, потім двійня і хлопчики. Це дівчинка. Три дівчинки і два хлопчика. Разом з чоловіком обирали ім'я. Ну, принцеса Софійка, сама менша і принцеска наша. Коли війни не було, було набагато легше, набагато спокійніше. А коли почалась війна, то тяжко, та, я не скрию цього, і вагітність була тяжка, і переживання. Мене зараз чоловік несе службу, то трошки тяжко. Яна – так назве свою новонароджену дівчинку Валентина Мельник з Кременця. Жінка завагітніла у перший місяць війни. Війна, ну, це стресова ситуація для всіх нас, але ж ми всі маємо надію на швидке її закінчення. Війна не вічна, а діти – наше майбутнє, тому, ну, все ж таки повинні народжуватися. Тому, напевно, зі спокоєм якимось внутрішнім ходила, тому що, ну, майбутнє має бути в будь-якому випадку. Генеральний директор обласного перинатального центру «Мати і дитина» Віктор Овчарук розповідає, у листопаді в порівнянні з попередніми місяцями цього року народжуваність в перинатальному центрі зменшилася майже на 50%. Ми, наприклад, маємо за місяць приблизно 100 пологів. Так, якщо порівняти з минулими місяцями, то ми постійно мали в межах 170-200 пологів в місяць. То ми вже відчуваємо потребу в майже половину падіння народжуваності. Звичайно, що у нас є багато переселенців, які народжують. Це приблизно десь 1/4 всіх пологів кількості, які відбуваються в перинатальному центрі. А в нас вже від початку року народилося приблизно 1800 мамів народили. Ще одною важливою проблемою, яка з якою зараз стикнемося, це питання оплати і утримання закладу перинатального центру і виплата заробітних плат, оскільки Національна служба здоров'я нам оплачує за медичний випадок і також за пологи. На сьогоднішній день пологи вартують 15 тисяч гривень, тому можна легко порахувати, якщо майже половина пологів у нас буде мінус в місяць, то ці кошти не надійдуть сюди. І, звичайно, стане питання, як його утримати, чи потрібно оптимізовувати. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Чемпіонка України та багаторазова призерка всеукраїнських та міжнародних змагань з вільної боротьби Тетяна Сікновенко переїхала з Херсона до Тернополя. Розповідає, місяць жила в окупованому місті. Мама дуже хвилювалася, бо я ходила на мітинги в підтримку України. Навіть у неї в залі зняла прапор України і принесла додому. Мама від того дуже хвилювалася, бо дійсно пропадали люди. І дуже багато людей пропадало, невідомо напрямку їх вивозили. Я прийняла рішення, що я буду виїжджати. 11 років Тетяна брала участь у змаганнях з вільної боротьби. Виступи довелося припинити через травму. Зараз Тетяна – суддя міжнародного класу і тренерка з цього виду спорту. Після того, як отримала травму, в мене є травма, після якої мені прийшлося завершити свою спортивну кар'єру. Я спробувала себе в якості судді на змаганнях. Я не скажу, що це було легко, це було нелегко, але я хотіла дуже стати суддєю міжнародної категорії в нашій країні і приклала максимально усиль, щоб досягти цієї мети. У Тернополі Тетяна Сікновенко працює в одній зі спортивних шкіл, де тренує дітей. Вчимо дітей прийомом, да, технічним діям, завдяки яким вони зможуть перемагати на змаганнях. Коли я тренувала в Херсоні, то тренування нічим не відрізнялося. В мене також були діти, було декілька груп дітей, з якими я працювала. Але останні два роки я не працювала тренером в Херсоні. Я працювала в приватному дитячому садку по системі Марії Монтессорі. Зіштовхнувшись з війною, я зрозуміла, що кожна людина, коли втрачає все, то вона може займатися тим, що вона найкраще вміє. А найкраще, що я вмію, в чому я розбираюся, – боротьба. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.